Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посреди нас. Нині неділя митаря і фарисея. Нині начало підготовительних неділь до Великого Поста. І Церква Божия нині предлагає нам образ двох людей. Зовні, вроді би, однаких. Обоє люди зажиточні, мають за що жити, мають освіту, ходять до церкви в'єдно. Но от во время молитви Господь пересказує притчу, указав їх різницю. Люди не виділи бокові різницю. Бог видить у нас, між нами, різницю. Ходять до церкви всі однакі, а от у церкві не однако моляться. Заходить туди фарисей, інтелігент, дві вищі освіти, десятину дає на церкву, помагать там щось давати, пост держить 2 рази на тиждень. І починає ото рекламувати. Господи, дякую Ти, що я не такий, як другі люди, злодії, п'яниці, блудники, а от такі, як цей митар. І брезгливо показав, або, навірно, зробив такий вид в сторону рядом стоящого смиренно митаря. Митар молився інакше, осознаває свої гріхи, знає, вони перед ним, як співаємо у 50-му псалмі, «І гріх мой предо мною єсть винутий, постоянно, як на моніторі перед очами». Митар молився смиренно, не розказував, кілько він дав на церкву, не лічив дні поста, но лиш наклонив голову, бо ганьбився на небо поникати, бився в груди: «Боже, милостивий, буде мені грішному». Що же каже Ісус в этой притчі? «Вы сте знали, що митар более оправданный вышел в церкви, чем фарисей». На основанні цих слов ми розуміємо, як важно принести в церкву не тільки дар, но і серце чистоє і сокрушенное. Жертва Богу – дух сокрушенний, серце сокрушенне і смиренное Бог не уничижить, не унизить, не откине. Нині фарисей все робив, що треба. І сам Господь завжди казав: пост і молитва – це 2 крила для християнина, щоб вирватися від землі і піднятися, возлетіти у духовну височинь. Тут же Господь каже, що менее був оправданий фарисей. Замітьте, не було сказано, що Бог не прийняв його молитву. Ні. Коли ми читаємо Великим постом канон Андрія Крицького, так от в 9-й пісні є такі інтересні слова. «Господь вочоловечився, даби призвати, спасти блудників, розбойників і блудниць. І ти, душе, спіши, царства двері вже відкриті». Так от туди предвосхищають заходити, тобто уже скорше заходять туди фарисеї, митарі і прелюбодеї. Но добавлено золотое слово – кающиеся. У православній церкві чоловік согрішаючий – це ще не катастрофа. Чоловік, наприклад, красно одівається, любить моду. Та це гріх. Но з ним се може боротися, з тим гріхом. Чоловік переїдає або не знає контролю за питтям. Чоловік дуже гордиться, превозноситься. І от нинішню неділю Бог предлагає нам принести в церкву Господню не тільки красиве плаття, не тільки дипломи свої, скільки серце сокрушенное і смиренное. І так, уперед перед людьми всіма із числа грішників виявляється
за котрих казав фарисей, що я не такий, як другі, злодії, блудники, п'яниці. В пісні 9 ми співаємо: Царство Божие восхищають, понуждаючи себе до покаяння. Вони вперед пішли. Перед ким у Царство Божє скорше пішли? Розбойник на кресті пішов одним із перших. Так значить, не блудники і не прелюбодії буде для них закрито Царство Божє, а блудників і прелюбодіїв і фарисеїв, які не каються. От контрольне важне слово. Ми маємо видіти на чоловікові грішника, але видіти в ньому образ Божий, а його слабость. Доктор, котрий каже, що курення вредно, я сам курить. Подивіться, доктори, половина з них всі курять. Не тому вони курять, що вони хочуть повісти, що це неправда. Вони правду кажуть. Самі не можуть страсть курення перебороти. Голова розуміє, що не може, а страсть тягне. Злодій розуміє, що не може красти, але краде. Блудник осознає, що він рано чи пізно сім'ю і свою розоб'є, і чужу розоб'є, но не може відказатися. Страсть блуда лишає його розсудка. Чоловік багатий розуміє, що йому достатньо багатства на 100 років вперед. Не може ся відказати, щоби не желати знову багатіти і увеличувати багатство до безконечності. За счет кого? За счет холодних пенсіонерів, і вдовиць, і дітей-сирот, і інвалідів. Іменно це означає, що маса людей деколи не розуміють смисл релігії. Прийшов багач до церкви, дав свої гроші, думать, що його гроші комусь нужні, або щось вони зроблять. Якщо ти приніс свій дар, каже Господь, а вспомнив, що маєш брата конфліктного, в гніві з ним сидиш, лиши раз дар, отклади набік, вертайся домів, примирися з братом, аж потім принеси свій дар, бо дар твій не буде мати ціни, якщо твоє серце не сокрушенне і не смиренне. На сьогоднішній день ми видимо, скільки людей до нас приходять з митаревою молитвою, скромненькі, розсудительні. Я все так люблю вспоминати Кресний ход у Києві, коли 250 тисяч людей йшло, це митаревим пенієм співали. Скромніший, світлейший Кресний ход. Там був ще один Кресний ход, там все не молили. Там просто йшли, бо йшли. Але світлості красивої духовної не мали. Бо Бог приймає від нас іменно настрій серця. І так Бог покликає нас увидіти, що в церкву ходять усі люди, но моляться по-разному. Єдинця превозносить, да, треба давати і дар, і поститися, но ведь це не самоціль. Ціль дарів і молитвів – преобразити серце. Бо коли в раю Адам і Єва з'їли ядовіті плоди, Бог предупреждав їх. Ви заразите природу свою, і діти вам будуть умирати, і внуки, і правнуки, в род людський зайде смерть, не їжте ядовіті плоди. Сатана обманув, зманіпулював. І з того часу із раю в цьому мірі сатана совершає в цьому мірі маніпуляцію. Маніпулює людьми, обманює, дуря, і в результаті маса людей у всьому світі зачастую не мають собственного мнення. Чому? Тому що не є стержня духовного, бо не є в церкві молитви митаревої. Коли ти йдеш до церкви звисока молитися, або ще такі люди, які до церкви ніколи не ходили, прийде гордець до церкви, а так ходить, якби йшов як 3 якісь міністри би йшли. А він не знається не крестити добре, не сповідатися, і потім горділиво й вийде, і більше не прийде. Ясно, перед нами сліпий гордець, фарисей, котрий високого мнення про себе,
а видіти навіть ніщо, кажуть по-нашому. Просто ніщо видіти, а він так високо думає. Ето трагедія для мільйонів людей. І тому сьогодні ми видимо, скільки фарисеїв на вулиці ходить, скільки фарисеїв засідають у телевізорах, скільки фарисеїв питаються нас учити, Отче наш не знають, а релігію штампують. Щося стало? Ми маємо діло з осліпшими фарисеями. Да, вони десь догадуються. Не може сліпий не розуміти, що він сліпий. Не може злодій не осознавати, що він украв. Не можуть грішники не чувствувати, що вони грішники. Но іменно митарю церкви попросив Бога прощення. А фарисей замість покаяння: Господи, я не такий, як другі люди. Я не такий. А який ти? А розкажи нам, фарисею, який ти? Щось прихватизував, забрав, украв і лишив людей і пенсії, зарплат, і нормальної можливості жити? А ну ще нам розкажи, фарисею, який ти? І в результаті перед нами катастрофічна картина прикритого злочинця. А він думає, що він великий, і до церкви ходить. Мало того, і ще й диктує другим, яка віра правильна, а яка неправильна. І в цьому отношенні наша задача – не обіжатися на фарисеїв, просто не реагувати на їх підказки. Фарисей є фарисей, він сліпий, не розуміє, але самий скромний християнин, котрий молиться митаревою молитвою сьогодні, призваний всі ми з вами казати: Боже милостивий, що чи намся хвалити? Буде мені грішному. Все остальное, що я роблю, а чим добре зробив, прийми. А чим недобре зробив, укажи мені, бо замітив, приникав, де я недобре роблю, щоб я покаявся, щоб вовремя покаявся, щоб і тут на землі я був у числі людей скромних і смиренних, людей собраних і розсудительних і духовних, щоб яд фарисейства не поразив мене. Бо сам Христос предупреждав апостолів: дивіться, щоб у вас не згубила закваска фарисейська, садукейська, закваска, ото учення їх лукавоє, хитроє. Подивіться, скільки нині фарисеї придумують различні проекти, як бити церкву. Сперва язичники били церкву, потім латинська церква сталася тіша, чим православна, і крестові походи катастрофічні били православних латиняни, палили монастирі, пару раз спалили Константинополь. О, це були християни, латиняни, римокатолики. Вони й донині високо дивляться на православних. То така віра бідна. В Ужгороді, в древності все було. Старий уніатський собор був панам, на цегольниця молили простаки. Так се ділили люди уже видимо у православній церкві. Такое ніколи не приймалося і навіть наоборот не могли люди того сприйняти. Як ото в церкві один великий, а другий малий. У церкві Господь вирівнює усіх нас. І сьогодні ми кажемо: Господи, навчи нас у церкві молитися смиренно. І тут на землі ми залишимося в святості, в чистоті. Обійдемо яд фарисейства, не візьмемо його ні в рот, ні в вухо, ні в око, а отвержимо його, а приймемо солодкий, благодатний і мирний напій скромного, смиренного митаря, котрий прийшов до церкви, помолився, і хоч, можливо, і менше давав на церкву, і, може, і менше молився, но вийшов із церкви більш оправданий, а значить, митарі і на страшнім суді, навіть грішники, но розкаявшися, зможуть не лише наслідувати Царство Боже, но отримати ще більшу награду, чим богачі і фарисеї, котрі будуть каятися, но завжди буде за ними шлейф їх жесточайших заблуждень, високомір'я і гордості. Боже Мати, благослови наших
молитвених митарів, братів і сестер наших, щоб і тут на землі могли бути діти Божі, мирні, скромні, ні на кого не сердять, навіть на гонителів наших, котрі нині організують гонитву православних християн по телевізору, по радіо, на вулиці. І ми їх молимося. Ми видимо їх фарисейство, але знаємо, сатана за спиной фарисея всегда крутить діафільм, щоб картиночку ставити, ілюзію. Но тільки у православній церкві канонічній реальність духовності висока. І тут на землі твердо ведемо путь, духовний путь узкий. А у вічності іменно ним і хочемо дойти до пристані, ім'я котрій Царство Божє, і войти в нього, приймає за наші земні труди, награду Царство Божє. Амінь. Христос посеред нас.